У селі Чабарівка люди за власні гроші реставрують неоготичний костел, який радянська влада перетворила на склад міндобрив. У Тернополі попрощалися із командиром гранатометного відділення Володимиром Жмудом. Жителька села Великі Загайці Ярина Руженюк щодня в'яже хідники, частину грошей від продажу яких віддає на армію. Це костел святого Архангела Михаїла у селі Чабарівка Чортківського району. Храм гостроверхий, покритий червоною черепицею, розповідає місцевий житель Петро Юзва. За його словами, збудували костел у 1935 році. Через 4 роки під час радянської влади святиню закрили. Петру Юзві 89 років. Каже, ходив до костелу з дитинства. Поляків, римокатоликів, віці з Західної України, всіх вислали на Пущу. Бо вийшла війна, війна йшла, а переселенців з Пущі заселили в Шабарівку. Костел закрили. Потім цей костел зробили зерносклад. Цей костел хотіли розвалити. Голова колгоспу, головище колгоспу міняли, привів людей з Закарпаття чи звідти, там десь з Івано-Франківська, що валили костел. А тут ті є римо-католики, що не виїхали за Польщу і стали відстроювати той костел. Відстояли, що його не розвалили. Богослужіння у костелі почали проводити у часи Незалежності. Тоді люди самотужки зробили ремонт, розповідає Петро Юзва. Черепичу купили, там така сама черепича, перекрили цей костел. Ну і вже навчалося в тім костелі правити. Зараз богослужіння в храмі проводять у неділю та на свята. У будні він зачинений через реставраційні роботи. Священнослужитель храму отець Михайло Багінський розповів, у якому стані зараз споруда. З тієї сторони, де закристія, взагалі була зруйнована, це добудована десь у 2000 році добудована та вже нова частина закристії. Там йде руйнація, де були міндобра, йде повністю руйнація стін. Зараз вже не видно, тому що тут посередині дуже була велика тріщина, вона вже зароблена. Бачите, яка є тріщина тут посередині, тобто йде велика руйнація цього храму. В вівтарній частині є прогнивший дах. Коли дощ йде, то вода повністю затікає до храму. В аварійному стані дуже знаходиться вежа. Михайло Багінський каже, хочуть відновити храм у його первісному вигляді. Колись тут на старих фотографіях, тут посередині була така маленька, мабуть, така сигнатурка, дзвін-сигнатурка така була, така, і, власне, її немає тут. І хотілося, щоб в майбутньому так само на цьому даху, щоб зробити ця така маленька башня, і там, щоб також був дзвін. Реставрують храм за гроші людей, розповідає староста села Ганна Хомета. Тут ходять поляки самі, а поляків в нас мало є. І тому в нас такий знайшовся його коріння польське Юзва Петро Михайлович, який дуже багато допомагає, щоб реконструкції цієї святині. Це наша історія, наше село, історична пам'ятка, так, і воно, і ми би хотіли її зберегти. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі попрощалися із 45-річним солдатом Володимиром Жмудом. Він служив командиром гранатометного відділення у 93-й механізованій бригаді «Холодний Яр». Про це повідомив офіцер обласного центру комплектування Владислав Солтис. За його словами, загинув Володимир 21 вересня під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Ярослав Заводовський розповідає, Володимир служив під його командуванням у роті охорони центру комплектування та соцпідтримки. На початку цього року він добровільно перевівся у бойову частину. Він мав право на відстрочку, і він не хотів, служив, продовжував служити, після чого, після більше, ніж півроку служіння з нами, він пішов в бойову частину. Він був дуже чітким, правильним, добрим, він прекрасно виконував покладені на нього обов'язки, і він був надзвичайно хорошою людиною. До служби в армії Володимир Жмуд був підприємцем, займався будівельними роботами. Про це розповіла його тітка Марія Ріпа. Жінка приїхала на похорон племінника з Ірпеня. Мені вчора сказали, от ми бігом квитки шукали. Я просто телефонувала родичам і питала, це правда? Невже це правда? До зараз важко з цим змиритися, важко повірити. Тут, бачите, такий він родився 21 червня.
21 квітня його відправили в район бойових дій. І 21 вересня Царство Небесне він віддав життя за нас, за наш з вами, за нашу державу. За словами Марії, у Володимира Жмуда залишилися батьки, дружина, син та донька. Поховали бійця на Алеї Героїв. Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль. Відколи я себе пам'ятаю, то я знаю, що у мами була голка в руках, вона вишивала. Ще в нас світла не було, як би вишивала при лампі. І шила, мабуть, все життя. Вишивала скатертини, рушники, доріжки, коври. 88-річна Ярина Роженюк із села Великі Загайці щодня в'яже гачком. Зараз бабуся виготовляє хідники, частину грошей з продажу яких, а саме 20%, віддає на Збройні сили України. Зв'язала вже більше 1000 килимків, розповідає донька Ярини Лідія Дискантюк. Жінка каже, матір погано чує й говорить, але за гачкуванням може сидіти цілий день. Робота в неї починається в 8 ранку, вона вже працює. І доки не смеркне, носки в'яже. Дуже багато зв'язала на армію. Внукам сведерками зільки пов'язала. Більшість сорочок, які вишила мама, роздали рідним. Проте одну з вишиванок зберігають досі. Це вже я перешила. Ну, узор із маминої вишиванки. Вона її вишивала ще як була дівчиною. Узору від тому 70 років, а може і більше. Передалася любов до вишивки Лідії. Жінка вишиває сорочки, плаття, їх сама й шиє. Чоловіча рубашка така і сестрі костюм. Все придумали ми, узори беремо, де можна. Хто дає, там ми беремо. Внукові вишила вишиваночку. Вишивкою Лідія прикрашає також подушки. Їх веселі жінки майже сотня. Найбільше, каже, любить тернопільські орнаменти. Саме більше люблю вишивати подушечки. Нас говорили колись ясічки маленькі. Саме лучше люблю, як от дитина сидить в візочку і вишита подушечка. Ну дуже. Саме більше люблю вишивати лебеді. Ота лебедина вірність, якби ж така була лебедина вірність в людей. Геометричні орнаменти, 12 ясічки вишила. Ну майже за зиму. Вишити воно болгарським хрестом. Болгарський хрест, це двойний хрест. Частину подушок Лідія повісила в одній із кімнат будинку. Прикріпила їх на печі, яку зараз не використовують для опалення хати. Це зовсім інакша техніка вишивання. Ну, я її називаю низинкою. От такий узори. Райдуга. Лідія каже, любить експериментувати та поєднувати кольори. Також вишиває багато яскравих подушок. А ось ці кольорові наволочки жінка вишила ще іншою технікою. Каже, зараз так мало хто вишиває, адже це займає багато часу. Маю чорне таке полотно, ниточками проводжу квадратики, а потім по квадратиках роблю узор. Воно накладається так одне на друге, а тоді ножичками розрізається. Майже весь будинок сім'ї Ярини Руженюк прикрашений вишивкою. Найцінніші для них – це ікони. Їх сім'я вишиває з думками про перемогу. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Окуляри, тепловізори, лінзи до фотокамер і мікроскопів. До створення цих речей долучився український фізик Олександр Смакула. Він народився у селі Доброводи на Тернопільщині, розповідає завідувач кафедри фізики Тернопільського технічного університету Юрій Скоренький. Що вже в свої наймолодші, в свої юні роки він проявляв не просто інтерес до науки, а й видатні здібності. У середині 30-х років минулого століття Олександр Смакула зробив відкриття, на яке отримав перший у світі патент – спосіб поліпшення оптичних приладів або просвітлення оптики, розповідає Юрій Скоренький. Воно використовується в будь-якому, дослівно в будь-якому оптичному приладі. От хоча б взяти звичайні окуляри, але оце окуляри хорошої якості і дорогі. А ось, ну, можна самому переконатися, що певний такий відблиск, він завжди або блакитний, або червонуватий, там, брунатний. Мають окуляри хорошої якості, бо на них нанесене специфічне покриття, просвічуючий шар, який так і називають – шар Смакули. Смакула був новатором у фізиці кристалів, каже Юрій Скоренький, та створив технологію їх вирощування. Талій бромід йодид – це був перший кристал, який на основі якого були створені тепловізійні камери і пристрої, які можуть бачити в інфрачервоному діапазоні.
Оптичні лінзи із покриттям, яке винайшов Олександр Смакула, є основним елементом приладів, які застосовують українські військові. Зокрема, це окуляри, біноклі, оптичні приціли. Відбивання не псує картинку, дозволяє пройти значно більшій частині світлового потоку. І от це от настільки добре видно, що інших доказів вже й не потрібно. Під час Другої світової війни винахід Смакули використовувала нацистська Німеччина. Через це ім'я вченого в радянський час було викреслене з української історії, каже Юрій Скоренький. Тут навіть не так треба згадувати оптичні приціли снайперські, як перископи підводних човнів. Перископи з лінзами, які були вже покриті просвітлюючою плівкою. Вони бачили в сутінках добре. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Апостол Толковий, Почаївська монастирська друкарня 1784 року. Ну, а є більш ранні, це стародруки все, тобто 18 століття виключно. Завідувач відділу стародавньої історії Олег Гаврилюк показує експонати виставки «Почаївський монастир» в історії греко-католицької церкви, яку відкрили в краєзнавчому музеї. Ви бачите подвійну хоругву. Ми повернули якраз одну сторону для того, щоб показати події 1675 року, коли величезна турецька армія на чолі з Ібрагім Шишман Пашою захопила Тернопіль і відповідно частину підрозділів він відправив до Львова, а невеликий підрозділ об'єднаних татаро-турецьких сил підійшла до Почаївського монастиря. Намагалися його захопити, але з'явилася от Божа Матір, яка показана в верхній частині цього зображення, і стріли, і кулі, які були направлені до монастиря, відповідно поверталися назад і вбивали турок і татар. Також штурм монастиря зображений на гравюрах. За словами Олега Гаврилюка, в ньому довгий час зберігалася ікона Божої Матері. Ікону коронували у вересні 250 років тому. Історія Почаєва у 18 столітті, коли Почаїв перебував у складі Української греко-католицької церкви. Цей період з 1712 по 1831 рік, коли фактично російська імперська влада вигнала греко-католиків з Почаїв. Виставку можна побачити в обласному краєзнавчому музеї до 10 жовтня, каже Олег Гаврилюк. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернопільському ліцеї номер 21 організували концерт-подкаст «Ігор Герета. Пізнання людини». Це зробили до 85-річчя від дня народження Ігоря Герети. Організаторка заходу Оксана Ладно намалювала портрет Ігоря Герети. Участь у заході беруть учні мистецької спеціалізованої школи імені Ігоря Герети. Серед них Костянтин Степанців. Він є важливою людиною, тому що він в Тернополі заснував мистецтво, і ми це мистецтво сьогодні будемо грати. Спогадами про Ігоря Герету поділився письменник Олег Герман. Він магніт, до нього липли всі, він стержень. Довкола його трималися і сподівалися на нього, і вірили йому, і пробуджувалися. Тобто з цієї сірої маси пробудилося море людей, які постали і народним рухом, які постали товариством української мови, які постали Україною нинішньою, і яка бореться нині ще під гаслом Ігоревим. Україна – це ти. Під час заходу записали розмову із друзями Ігоря Герети, розповіла організаторка Оксана Ладна. Ми працюємо на молоду аудиторію. І для того, щоб ми не подавали сухі факти про біографію Ігоря Герета або його творчий шлях, ми відповідно обрали такий молодіжний, нестандартний і новаторський підхід подачі цього концерту у вигляді арт-подкасту. Зазначу, Ігор Герета – український археолог, мистецтвознавець, історик та поет. За його ініціативи у 1994 році у Тернополі заснували експериментальну школу мистецтв. Помер Ігор Герета у 2002 році, а у 2016 році на вулиці Валовій йому поставили пам'ятник. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. –
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.